Что делается? Что делается? Так, у меня камера забруднилася. И Маша йде. И Маша йде. Так, трошки краще. Коти їдять. Маша прийшла. І Маша прийшла. Ну що, малий їсть. Так, треба зараз ще купити їм корму, бо купа голодних котів. Ви бачите, що робиться? От що робиться? От що робиться? Ну, Маша не дуже то й голодна. Такі коти. Ще одне стісняється. Сіреньке. О. А тут ласка є. Ага, вона свого не упустить і нікому нічого не залишить. Так, зараз ще воду поміняю, бо бачу, що ніхто тут її не міняв. Як я принесла, так воно і стоїть. Ось води налила і бігом бігово. Пошта скоро закриється. І таке інше. Потім, може, куплю їм щось ще на зворотній дорозі. Все, пока. Пішла.